У стінах Сумської районної ради відбулися урочистості з нагоди Дня державного прапора та 32-ї річниці проголошення незалежності України. 24 серпня є і завжди буде символічним і надзвичайно важливим днем для українців у всьому світі. Навіть попри щохвилинне зухвале намагання ворога зламати наш дух та знищити фізично. Ми доказали і должны, зобов'язані стати одною з ведучих націй в мірі. В світі. На це ми маємо право. Про це нам кажуть наші побратими та сестри, які наповнюють світові. Сьогодні Збройні Сили і Сили оборони в цілому виконують серйозну задачу. І я вдячний їм поперед всього, органам місцевого самоврядування, і тому впевнено вас закликаю до єдності. До Дня Незалежності України державними нагородами та почесними грамотами відзначили тих, хто захищає нашу країну, її право на вільне і щасливе життя. Людей, котрі живуть і працюють у своїй державі заради її світлого майбутнього. Сьогодні нагороджували представників, всі, які працюють на різних фронтах нашої перемоги. Це енергетики, це медики, це вчителі, це ДСНСники. Тому кожен на своєму фронті робить все для разом для перемоги. Також був відзначений і ваш покорний слуга, а відзнака обласної ради 3-го ступені. Дякую велике за також за привітання з нагоди Дня Незалежності та Дня Прапору. Відзнаками Сумської районної ради нагороджено голів прикордонних територіальних громад за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, громадянську мужність, самовідданість та допомогу Збройним силам України. Хочу привітати всіх з Днем Прапора, з нашим одним із основних символів нашої держави, із Днем Незалежності. Саме це свято сьогодні є, має особливу знаменательність, тому що ми сьогодні відстоюємо незалежність нашої держави. Багато хлопців і дівчат сьогодні на передовій віддають своє здоров'я і життя заради того, щоб здобути нам саме незалежність. Хатівська громада також прикладає багато зусиль для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Із 42 мільйонів власних надходжень нашої громади в бюджеті 2023 року 25 мільйонів заплановано для підтримки Збройних сил оборони та територіальної оборони нашої області і нашої країни. Для більшості людей слово «незалежність» асоціюється з поняттями свободи та справедливості. А для держави це можливість самостійно визначати вектор свого розвитку. Ми не захищені від помилок, але вони – наша власна відповідальність і неоцінений досвід, без якого неможливий рух уперед. Хочу привітати всю нашу державу, всю Сумщину, весь Сумський район з прийдешнім святом Дня Незалежності. Завтра день державного прапора України. Хочу побажати нам єдиного – це перемоги. День Незалежності – свято гордості за свою країну. Головне – пам'ятати, що суверенітет України тримається на громадянах, яким небайдужа доля батьківщини. Адже тільки вільні люди можуть так відчайдушно виборювати мирне і процвітаюче майбутнє для своєї країни.